Пропаганда не діє. Люди мітингують і вимагають повернути українську владу. За дорученням голови обласної державної адміністрації ми підготували пакет документів і будемо вимагати від Російської Федерації організувати декілька гуманітарних коридорів на місто Мелітополь, на Розівку, для того, щоб доставити гуманітарні конвої і щоб люди могли відчувати себе людьми настільки, наскільки можливо. Час розставить усе на свої місця. Ті, хто прийшов на бік ворога, ставши колаборантами, будуть покарані. А задача людей, які тимчасово опинилися під гнітом окупантів, вірити в Україну і вірити в наші збройні сили.